Привіт, дорогі друзі та підписники! Сьогодні інформативне відео про дуже цінний і корисний продукт – про крупи. Але розглянемо їх не з точки зору наявності вітамінів, мінералів чи клітковини. Про це вам розкажуть всі дієтологи, які не рахують спожиті калорії. Хочу сьогодні звернути вашу увагу на інше – на калорійність. Ось що, на мою думку, є більш важливішим. Адже без врахування калорійності, а разом з нею розподілення білків, жирів і вуглеводів, наявність всіх інших цінних нутрієнтів принесе вам дуже мало користі. Отже, до вашої уваги, калорійність та склад білків, жирів і вуглеводів 12 найпоширеніших круп в Україні. Всі дані перевірені мною особисто на пакуваннях самих масових торгівельних мереж. Булгур, вівсянка, горохова, гречана, кукурудзяна, макарони, манна, перлова, пшенична, пшоняна, рисова, ячна. І так, це не помилка. Макаронні вироби я також прирівняв до круп. Це продукт з пшениці і він також дуже корисний. Перед вами таблиця з усіма важливими показниками енергетичної та харчової цінності. Зараз вони розташовані за самим важливим показником – рівнем калорійності. Як бачите, найбільш калорійні – вівсяна і пшоняна крупи. Приблизно по 352 кілокалорії на 100 грам сухої ваги. Найменш калорійні – булгур, горохова і, як би це не дивно було для ідейних борців з борошняними виробами, макарони по 337. Тепер дивимося за кількістю вуглеводів на 100 грам. Лідери – рис та кукурудзяна крупа, відповідно по 77 та 75 грам. Найменше у гороховій – 57 грам. Далі – білок. Цей цінний пластичний макронутрієнт також присутній у крупах. Зазвичай в рослинних білках гірший амінокислотний профіль, ніж у тваринних, але все ж таки це гарна підмога в підтримці загального відсотка білка в раціоні. Отже, найбільше білка, звичайно ж, у гороховій крупі. Вона – безперечний протеїновий лідер серед круп, а саме 23 грами на 100 грам сухої ваги. Це, щоб ви орієнтувалися, як у курячому філе вищої категорії. Всі інші з дуже суттєвим відривом. Найменше білка в рисі – всього 7 грам на 100 грам. Заради справедливості хочу відзначити, що буває і вівсянка з рівнем білка 18 грам на 100 грам, що відповідає курячому філе нижчої категорії або високоякісному кисломолочному сиру. Але в Україні така вівсянка не продається. Її можна придбати на сайті Amazon. Причому майже завжди вказується, що така вівсянка тільки для продажу онлайн. У мене навіть є відео про це, пропоную подивитися. Посилання буде в описі. Там же будуть і посилання, де можна придбати таку високобілкову вівсянку. До речі, на моєму каналі є цікаве відео про причини поганого засвоєння білка і що в такому випадку робити. Посилання буде також в описі. На завершення розглянемо жири. Жирів у крупах найменше. Першу позицію з великим відривом займає вівсянка – 6 грам на 100 грам сухої ваги. А найменше жирів у пшеничній, манній та рисі. Відповідно, менше грама на 100 грам. Ну, а зараз досить цікавий показник – середня калорійність та середнє значення білків, жирів та вуглеводів. Середня калорійність всіх цих круп, включно з макаронними виробами, становить 343 кілокалорії на 100 грам, з яких вуглеводи – 70 грам на 100 грам, білок – 12 грам на 100 грам. Причому, якщо виключити зі списку горохову крупу, то цифра зменшиться до 11 грам. Показники по жиру такі – 2 грами на 100 грам. Отже, це є загальні середні показники. Ще раз наголошую – в сухому вимірі. Використовуйте цю інформацію для складання своєї власної дієти, особливо універсальної дієти. Така універсальна дієта, звичайно ж, буде мати деяку похибку. І я все ж таки прихильник більш точних протоколів харчування. Але більшість заради економії коштів і часу роблять свій вибір у бік більшої універсальності. Зараз підсумовуємо. Абсолютно будь-яка крупа, а також картопля, борошно і макарони – це джерела складних вуглеводів, що досить довго засвоюються, не дивлячись на різні глікемічні та інсулінові індекси. Звичайно ж, треба брати також до уваги і кількість спожитого продукту за один прийом. Чим більша порція, тим довше буде засвоюватися, і відповідно тим довше не буде відчуття голоду. Я сам щодня споживаю різні крупи. В середньому це 300, 400, 500, буває навіть і більше грамів у сухому вимірі.
залежно від поточної калорійності. Основну частину з першим прийомом їжі. І це дуже добре наповнює мене енергією практично на весь день. Тому впевнено можу сказати, крупи – це справжні енергетичні суперфуди. Крім круп, у мене в раціоні є і картопля, і борошно вищого гатунку, і макарони. І так, саме макаронні вироби з м'яких сортів пшениці я і купую. І як ви самі можете переконатися, відвідавши мої соцмережі та подивившись інші відео на моєму каналі, жодних проблем ні з зайвою вагою, ні з постійною якістю тіла я не маю. Як немає травм, голоду, спраги та діуретиків. Адже я завжди зважую їжу і рахую вхідні калорії, перебуваючи у своєму енергетичному балансі. Отже, друзі, висновок. Крупи є якісними джерелами калорій, макро- та мікронутрієнтів і клітковини. Тому крупи – відмінний вибір для першого прийому їжі, який наповнить вас повноцінною енергією на весь день. Адже вночі особливої активності немає, ви просто спите. Втім, якщо ви рахуєте вхідні калорії та перебуваєте в своєму енергетичному балансі, то особливого значення немає, який це буде прийом їжі, перший чи останній. Наприклад, в моєму раціоні крупи присутні у всіх прийомах їжі. Та все ж таки хочу зазначити, що в останньому їх набагато менше. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.